Так, вчитель має право викладати додаткові навчальні курси, зокрема і ті, які розробив сам, або вести гуртки в школі. Робити це можна виключно після занять, тобто після того, як школа надала основні освітні послуги, які є безкоштовними та визначені державним стандартом освіти. Додаткові послуги пропонують дітям та батьківству виключно на добровільних засадах. Так, наприклад, в школі може бути гурток зі спортивного орієнтування або ліпки з полімерної глини на платній основі після уроків. Перелік платних послуг, які може надавати заклад освіти, вказаний у постанові Кабінету міністрів України про затвердження переліку платних послуг, які можуть надаватися закладами освіти, іншими установами та закладами системи освіти, що належать до державної і комунальної форми власності. Заклад освіти зобов'язаний надати батькам повну, доступну та достовірну інформацію щодо умов надання конкретної платної послуги, її вартості, порядку та строку оплати. Батьки сплачують за додаткові платні послуги безготівково на спецрахунок закладу освіти, якщо послугу надає безпосередньо заклад, або ж відповідно до угод зі сторонніми організаціями, які орендують приміщення для своєї діяльності в закладі освіти. Кошти, які заклад освіти отримує за надання платних освітніх послуг, зараховуються на відповідні рахунки, відкриті в органах Державного казначейства України або в банках державного сектору, та використовуються згідно із затвердженим кошторисом цього закладу з урахуванням вимог законодавства. Дякую за перегляд!